Ситуація погіршується і загострюється не лише на сході. Ситуація погіршується і загострюється і на півночі нашої країни, де Москва руками нелегітимного Лукашенка намагається провокувати збройний конфлікт на кордоні з Польщею. Я хочу наголосити, що штучно організована міграційна криза готувалася заздалегідь. Звертаю вашу увагу, що в жовтні місяці Білорусь проінформувала керівництво Європейського Союзу про призупинення угоди про реадмісію, тобто про повернення мігрантів, між Білорусією і Європейським Союзом. Тоді, коли ще ні про яку міграційну провокацію, дестабілізацію і загострення ситуації на кордоні Білорусі, Польщі і Литви мови не йшла. Впевнений в тому, що це лише частина плана Путіна по загостренню оперативної обстановки на всьому східному флангу НАТО. Я хотів би також оприлюднити конкретні пропозиції Європейської солідарності про негайним спільним і скоординованим діям наших нас і наших союзників в цьому напрямку. Перше, дуже важливо, що зараз під загрозою атаки знаходиться Україна, Польща і Литва. І це є достатня аргументація для того, щоб ми активізували і, якщо буде треба, використали потенціал Україно-польсько-литовської бригади. Я наголошую, що українська влада, і звертаю увагу президента, це вже не просто порада, це вимога мене як лідера опозиції, терміново задіяти механізм операційної співпраці з Фронтексом. Це є агенція по забезпеченню безпеки з моря і на кордонах Європейського Союзу. І те, що нам необхідно в найкоротші терміни значно посилити захисний потенціал більш як 1100 кілометрів україно-білоруського кордону, а де-факто сьогодні це вже україно-російський кордон, після здачі суверенітетом білоруського суверенітету паном Лукашенко, я наголошую, що для цього на сьогоднішній день існують всі необхідності для співпраці між українськими прикордонниками і Європейською агенцією прикордонної і берегової охорони Frontex. Хочу наголосити, що під час міністром закордонних справ у 2009 році ми значно активізували співпрацю з відповідною місією Європейського Союзу на Придністровському кордоні і вам. Я твердо переконаний, що треба порушити питання перед керівництвом Європейської комісії і Європейської ради щодо створення спеціальної місії по забезпеченню безпеки на україно-білоруському кордоні на кшталт ЮБАМ. Це буде і обладнання кордону, і ефективне управління кордоном, і присутність спостерігачів, які надасть можливість світу знати з незалежних джерел інформацію у випадку загострення цієї ситуації, оскільки можу передбачити, що криза на кордоні між Україною і Білорусією буде носити, на жаль, довготривалий характер, так само, як і агресія Росії проти України. І нарешті останнє. Хочу наголосити, ми говоримо про те, що нам треба ще далі посилювати санкції світу, не просто санкції Європейського Союзу, проти винуватців кризи. Причому це не просто персональні санкції, а й секторальні санкції мають бути задіяні. І практика показала з 2014 року, що санкції проти Росії є ефективними, і ми маємо зробити tailor-made сценарію, який дозволить нам посилити тиск на країни-провокатора і країни-агресора. Хочу наголосити, що сьогодні
в Нью-Йорку в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй скликається відповідне засідання Ради безпеки. А з питань загострення на сході нашої держави Україна його навіть не ініціювала. І наступне питання. Зусиль Міністерства внутрішніх справ, включно з Національною поліцією, з задіянням Національної гвардії, яка була створена в 2014 році, і оснащена і значно підвищена її ефективність. Про ці зусилля вчора нібито говорили на засіданні Ради національної безпеки і оборони, але рішення прийняли лише відкомандирувати туди міністра внутрішніх справ і перекинути частину підрозділів поліції і Нацгвардії. Ми впевнені, що це надзвичайно недостатньо. Коли ми спільно з тоді ще президентом Білорусі Лукашенко стояли в Чорнобилі під час спільної прес-конференції, йому був задане питання, а чи є необхідність захищатися від можливої загрози з боку Білорусі для України. І стоячи поряд зі мною, пан Лукашенко сказав, що якщо він і приїде, або хтось з Білорусі, і хтось і приїде на українську територію, то це буде лише на тракторі для того, щоб допомогти передачу сільськогосподарського обладнання. На жаль, зараз ситуація стверджується, що це точно не відповідає дійсності. Отже, наша вимога як опозиційної політичної сили терміново розгорнути підрозділи Збройних сил України вздовж україно-білоруського кордону. Ми твердо переконані, що президент України має запросити до себе лідерів фракцій, керівництво уряду, для того, щоб виробити спільну стратегію, бо загроза національній безпеці України вимагає об'єднання зусиль всіх політичних сил для захисту нашого суверенітету. І ми маємо розробити спільну відсіч російській агресії. Ми маємо використати поточну ситуацію для того, щоб наші партнери різко наростили військову допомогу Україні, включно з передачею технологій. І це має бути зроблено за лічені тижні. І саме головне, мої консультації з міжнародними партнерами підтверджують, що вони готові це зробити. Але бракує відповідно організованої роботи щодо запитів з українського боку. Ми маємо використати те питання для того, щоб було більше рішучості в наших партнерів щодо надання Україні плана дій щодо членства в НАТО. Бо Україна є надзвичайно вагомим і ефективним елементом європейської і глобальної безпеки.